Олеже, я Вероніка. Добрий день. Олег Барна – український громадсько-політичний діяч, педагог. У грудні 2015-го з квітами виніс Арсенія Яценюка з-за трибуни у Верховній Раді. Нещодавно обматюкав журналіста у кулуарах Верховної Ради у відповідь на звинувачення у кнопкодавстві. Одружений, виховує двох дітей. Поїхали. Олеже, ви відомий як один з найскандальніших депутатів. Пішли потихеньку. У вас такий характер бунтаря? Чи це такий образ політичний? Я не думаю, що я скандальний. Треба просто поводитися як людина, чоловік, яка відповідає за свої слова і береже честь і гідність. У грудні 2015 року ви з букетом квітів винесли за трибуни Арсенія Яценюка. Як ви думаєте, ви приходите до Яценюка у кошмарних снах? Спитайте його. Ви шкодуєте про те, що послали журналіста центрального телеканалу у Верховній Раді? Ні, це надзвичайно підла особина. Він габить всю спільноту журналістки, тому що людина свідомо на регламенту комітету підтвердила, що він поширював інформацію неперевірену, а якщо бути точніше, ще й брехливу. Попри те, що в ефірі з одного з телеканалів ви вибачилися перед ним, ви все ж вимагаєте... Я перед ним не вибачався, вибачте, я вибачився перед своїми виборцями за таку екстремальну вислів на емоціях. Але я ще раз кажу, перед цією мерзотою я не вибачався, вибачатися не буду. Ваше улюблене міцне словечко? Я взагалі-то стараюся ними не говорити, але якби було, Паленківський каже, шлях би тебе трафив. Хто буде наступним президентом України? Петро Олексійович Порошенко. Однозначно, альтернативи з тих всіх немає. Скільки вам треба грошей на місяць, щоб про них не думати? Я, повірте, дуже невибагливий. Мені вистачає і цієї зарплати, що є зараз. Після Майдану ви добровольцем пішли у Збройні сили України в зону АТО. Були командиром наметного розрахунку. Коли закінчиться війна на Донбасі? Коли Путіна трафить шлях. Якби ви зустрілися з Богом, що б ви йому сказали? Прости за гріхи, які я зробив на землі. Простіть. І не хочемо цим наближатися навіть до Бога. Хто головний у вашій сім'ї? Ви чи Ольга? Враховуючи те, що я живу 27 років в хаті її мами, тобто тещі, то, мабуть, тільки я. 27 років тещі прожити – це непросто. Коли ви востаннє дарували дружині подарунок просто так? 2 тижні назад, мабуть, 1,5. Що це було? Кілечко. Ваш улюблений курорт? Білобожницький буковель. На стадіоні їздимо на лижах. Чого вам не вистачає для повного щастя? Мабуть, брата старшого. Ваш герой усіх часів і народів? Степан Бандера. Ваше життєве кредо? При будь-яких обставинах ніколи не пускати руки. І виключно українська, не підходи до бика спереду. До коня ззаду, до ідіота взагалі не треба підходити, хоча я це порушую. Яким власним принципом ви ніколи не поступитеся? Істина понад усе. Гори чи море? Скоріше гори. Більше віддаю відпочинок в Карпати їздив, ніж на Чорне море на халяву до жінчиної сестри. Горілка чи віскі? Нічого, я споживаю тільки суке вино червоне. Ваша найбожевільніша мрія? От ФСБшники розкусили. І тому мене винесли в санкційний список Російської Федерації. Я якраз мріяв там на Червоній площі мавзолей відкрити вуджарню, де би робили тернопільські ковбаски, а поряд би стояла палатка із нашим миколинецьким пивом від Роїна. На що вам не вистачає сили волі? Вчити англійську мову. Що ви їли сьогодні на сніданок? Обідав у столові гороховий суп і кукурудзяну кашу. Ваша найбільша помилка за останній час? Чесно кажучи, немає. Продовжіть фразі. Я ненавиджу коли. Коли бачу зраду, підлість і брехню. Я просто обожнюю коли. Надійність, жертовність, державність заради народу. Я б ніколи. Я б ніколи не зрадив своїх товаришів, людей, і Україну. Мене в собі найбільше дратує. Нестерпність або холеричність занадто деколи. Давайте пограємося в асоціації. Я називаю слово, а ви перше, що спадає вам на думку. Любов. Кохання, діти. Політика. Грязна справа болоту. Смерть. Відродження, дух. Страх. Виживання. Мужність. Країна, сім'я. Релігія. Душа. Вибори. Черговий етап брехні. Юлія Тимошенко. Агент Кремля ФСБ. Петро Порошенко. Той, що відродить Україну і відроджує. Українці – це? Мій народ, елітна нація, і українці таки переможуть московського карлика. Дякую вам дуже. Ви відповіли на всі наші запитання. У нас є добра традиція, ми підписуємо фото з нашими героями на згадку, ми робимо зіркову галерею героїв. Тому я проситиму вас залишити нам побажання нашому проєкту і залишити свій автограф. Дякую. На здоров'я, щасливо. На все добре.